Всім привіт! Мене звати Дмитро, це канал Дмитро на колесах, і сьогодні я буду розказувати про ось таку сумку на багажник від компанії Автор. Ця сумка може бути використована як окремо, або як в тандемі з штанами, з велобаулами, тобто вона кріпиться зверху. Вона кріпиться за рахунок ліпучок. Зачепили за багажник, закріпили і все. Їх тут відповідно 4 штуки. Також сумка може використовуватися як для носіння на плечі, через плече. Тобто, якщо ви приїхали кудись і вам треба її зняти, зняли, пішли. Тобто ось такий варіантик, тобто з собою постійно. Сумка має одне велике відділення об'ємом від 9 до 14 літрів. Чому я кажу від до? Бо тут є ще додаткова така блискавка. Якщо ви її використовуєте ось так, то сумка може збільшитись, бачите, ще ось наскільки. Тобто це дуже зручно, якщо у вас там трошечки не вистачило чогось і там хоп, і ви сюди її поклали. Але якщо не треба, тобто ви сховали і її непомітно. Всередині сумка має сітку на ліпучки, тут можна зберігати документи або гроші. Ну і звісно є ще карманчик невеличкий тут внутрі, ну ще для якихось дрібничок. А так сумка виконана з водонепроникного матеріалу, тобто дощ їй, вона не боїться дощу. Всередині м'яка, тут є додатковий ще така підкладочка м'якенька, яку можна, ну, щоб для комфорту ваших речей, як то кажуть. Також сумка облаштована ще й таким чехлом, який від пилу захищає від в мандрах ваших. Сумка має зовнішній карман для пляшки з водою, яка може бути зафіксована, додатково є паски такі зручні. Сумка виготовлена з износостойкого матеріалу, дуже такий плотний, міцний, надійний. В верхній частині є відділення для і кріплення для перевозки намету або карімату. От бачите, тут можна закріпити. Зараз я покажу, як це виглядає на ровері, а поки що покажу це на камеру. Навіть якщо ви щось там дрібнесеньке забажаєте закріпити, це можливо зробити. Бачите, тут під рукою все є. Ну що, друзі, мене звати Дмитро, це був канал «Дмитро на колесах», і сьогодні я вам розказував про ось таку сумочку від компанії «Автор» на задній багажник. Якщо вам сподобалось чи розглядаєте щось подібне, то можете роздивляти саме цю компанію. Моя задача вам показувати, розказувати то, чим користуюсь сам або що потрапляє до мене в руки. Дякую, що були зі мною, до нових зустрічей, пока-пока!